вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Мої щирі вітаннячка всім, хто сьогодні святкує разом з каналом «Сім нот свята». Сьогодні вітання полинуть до Чехії, до міста Ліберець. Свої прекрасні 40 святкує Канюка Василь. І з ювілеєм вітаю вас, Василю, кум Савляк Володимир. Дорогий мій куме, я хочу тобі побажати головного і найважливішого в житті. Щоби ти ніколи не втрачав свого життєвого оптимізму. Щоби залишався таким же сповненим сили, веселої вдачі та позитивного налаштування на всі твої справи та майбутні плани. Якщо десь щось не вдається або складно, то ти завжди знай, що друзі поряд і ти знаєш, кому зателефонувати. Головне, аби ти був здоровий, щоби удача тебе супроводжувала у всіх справах, а на всіх твоїх життєвих шляхах хай горить тільки зелене світло. Я щиро ціную нашу дружбу, каже вам кум Володимир. Я щиро ціную те, що маю такого чудового кума, як ти, і хочу, щоби ти завжди мав удвічі більше, аніж можеш собі забажати. Міцно обіймаю, і нехай пісня сьогодні прикрасить твоє свято. Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі і рідня. І бажають всі много я літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щасти в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. Тобі миру і добра, шани від людей.